В поточному році ми, як уряд, визначили для себе декілька пріоритетів. Але один з основних є освіта, освіта наших дітей, які є майбутнім нашої країни. Базова середня освіта це те, що створює фундамент для майбутнього держави, і це те, що дасть можливість нашим дітям отримувати якісну середню освіту, здати зовнішнє незалежне оцінювання, вступити до вищих навчальних закладів, отримати якісні знання. А потім професію і роботу. Протягом останніх двох років ми розпочали масштабну реформу вищої освіти. Ми прийняли новий закон. Ми підписали угоду з Європейським союзом Горизонт 2020 яка дає можливість доступу для українських науковців та студентів до європейських фондів та європейських знань і європейської якості навчання. Зараз нам необхідно турбуватися саме про середню школу. Загалом у нас в середній школі навчається близько 4 мільйонів дітей, 17 тисяч шкіл і майже півмільйона вчителів дають можливість нашим дітям отримати знання. Але я постав би основний критерій знань це якість. Саме для того, щоб середня освіта стала якісною, уряд запропонував новий проєкт новий проєкт так званих опірних шкіл. Що таке проєкт опорної школи? Це нова система освіти. Якісної освіти для діток, які навчаються в маленьких містечках та селищах, створюється система, де базова школа має інвестиції в навчання і інвестиції в якісні знання. Це означає, що в такій школі безкоштовний інтернет, до такої школи купуються нові класи фізики, математики, хімії, біології. В такій школі є мультимедійний комплекс з IT-технологіями. В такій школі відправляються кошти на ремонт спортивних залів і кабінетів, в такій школі здійснюються заходи з енергоефективності, це пластикові вікна, це утеплення школи і це нормальні умови для того, щоб наші діти отримували якісні знання. Окрім того, для вчителів створюються умови для підвищення розмірів заробітної платні, так як кошти від оптимізації мережі шкіл залишаються в цій базовій школі. І можуть використовуватись директором школи на власний розсуд для того, щоб підвищити матеріально-технічне забезпечення школи та підвищити розмір заробітної платні для вчителів. Кожна опорна школа буде мати філії, не менше трьох. Філія це школи першого ступеня, тобто дітки, які навчаються з першого по четвертий клас. Далі діти після 4 класу будуть мати можливість навчатися в якісній опорній школі, яка відповідає критеріям, які я вам щойно визначив. Що необхідно для того, щоб така школа функціонувала? В першу чергу, необхідні кошти. В минулому році ми дали 100 мільйонів гривень на те, щоб купити більше ніж 300 мультимедійних класів в цілому по країні. В поточному році уряд виділяє 200 мільйонів гривень на те, щоб в Україні з'явились такі базові опорні школи. Окрім цього, ми отримуємо донорську допомогу від міжнародних фінансових організацій. Загалом, в поточному році, ми повинні відкрити 100 базових опорних шкіл для того, щоб наші діти могли добратися до такої опорної школи, необхідно автобуси і дороги. В поточному році уряд виділив 500 мільйонів гривень на придбання нових автобусів на умовах співфінансування з місцевими органами влади. До 1 вересня ми можемо купити тисячу шкільних автобусів, і тому я прошу органи місцевого самоврядування невідкладно оголосити тендери на придбання шкільних автобусів.